от побачиш. Та ж воно не знає. А йому ж скажуть, і воно буде знати. Та ж ніхто і навіть не готується. Та ще є час, ось-ось і почнуть готуватися. Та не почнуть, бо ніхто не знає. Та всі знають, от побачиш. Ану, малюки, посуньтесь, що ми вас коробками не завалили. Так-так, дайте дорогу створювачам див. О, прикольну назву ти нам вигадала. Та це ж і правда. А про які ви дива говорите? Як про які? Про різдвяні? А чому у вас виникають питання напередодні Різдва? Бо вона не вірила, що воно прийде. А що, є якась причина на це? Бо то було тоді, а тепер зараз. А, то ти про календар і перенесення свят? Ну так би і зразу сказала. Так, тепер поясніть мені, бо я ще досі в тумані роздумів. То не про Різдво, яке святкувало 6 січня, а тепер будемо 25 грудня. Та ви не розумієте, воно ж про це не знає. Хто? Та Різдво. Ви знаєте? А я з нею погоджуюсь. Що? Я ж казала все проти вас. Та ну, це просто якийсь невдалий жарт. Зараз знайдемо коробки і будемо готуватися. Хто це зробив? Ану, скажіть, це ти? Та ні, вона така маленька, такі б коробки не підняла. Хіба що у неї є спільники. Ой, спільники, давайте ще один на одного думати. От побачите, що воно не прийде, бо воно не знає. Знайшла, знайшла, вони там, в коридорі. Ну от, ледве не пересварилися. Зараз заберемо коробки, дістанемо прикраси і зробимо свято. То чого стоїмо? Гайда за коробками. Чекайте, може потрібно комусь вартувати, щоб більше такого не трапилось. От ти і вартуй! Добре. Я ж насторожі, щоб нічого не трапилось. Ну-ну, хоч моя коробка порожня, це знову ті жарти. Хтось ніби стояв на сторожі. Та я з місця не зрушила. Тут щось нечисто. Я ж говорила, що нічого не вийде, воно не прийде. Шафі немає. Тут теж немає, а Різдво на носі. Та щось нам так не везе. Десь ми проштрафились. У мене є дома трішки прикрас. Може, я зганяю? Я пропоную шукати по школі. Так, влаштуємо справжній обшук і знайдемо. Та шукайте, не шукайте, воно не прийде. Що там? Те, що ви шукали, а ще оце. Thank you.
Ось, тепер все добре. І ніхто нам не завадив. Знати би, хто це зробив. Які ми молодці. Можна спокійно видихнути і чекати. Та так, все вийшло. І можна тепер чекати. Різдво прийде! Різдво прийде! Це побачить!